В Закарпатській області немає і не може бути податків та зборів на губернатора. З такої заяви почав зустріч із пресою голова ОДА Валерій Лунченко. За його словами, останнім часом певна організація, називаючись благодійним фондом, збирала гроші для фінансової підтримки новопризначеного керівника обласної адміністрації. Я мав таку інформацію, що для губернатора Закарпатської області збирає і податкова інспекція, і міліція, і митна служба, і всі тільки комунальні. Я вам скажу, що сьогоднішнього дня такого податку, як податку для голови Закарпатської обласної державної адміністрації, не буде. І з цим ми будемо спільно з вами боротися. Ряд господарських інфраструктурних питань області вирішувався на зустрічі із прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Зокрема, йдеться про кредит від Угорського банку на ремонт закарпатських доріг. За словами керівника області, безпосередні роботи на автошляхах розпочнуться вже цього літа. Мова йде про зміну дорожнього покриття ділянкою майже 100 кілометрів і будівництво Берівської об'їзної, яку потребує більше угорська сторона, ніж Україна. Цього тижня відбудеться зустріч юридичного департаменту Угорського Ексімбанку, який буде виділяти кредит Україні під будівництво доріг. Найближчих вихідних на Закарпатті побувають представники Міністерства молоді й спорту. Спільно з місцевою владою вони визначать 5 місць, де в майбутньому будуть розміщені тренувальні бази для спортсменів українських збірних, які дотепер знаходилися у Криму. Я думаю, ми в правильному напрямку вибрали свій курс. Ми рухаємося в тому напрямку, який повинен бути реалізований в Закарпатській області, саме це рекреація, відпочинок, туризм та будівництво дорожньої інфраструктури, яка би надала можливість безпечно пересуватися нашими дорогами і тим самим бути привабливим краєм для інвестування в нашу область. В області планується підписання угоди про розбудову найбільшого в регіоні гірськолижного курорту. На будівництво 150 кілометрів лижних трас витратять 2 роки та 200 мільйонів гривень. Роботи вестиме словацька компанія. Крім того, область шукатиме кошти на зведення щонайменше 2 сміттєпереробних заводів у Мукачівському та Тячівському районах.